Намагаюся бути реалістом. Офіцер Британії розповів, чи закінчиться війна після смерті Путіна. За словами Глена Гранта, за одного зі сценаріїв майбутній президент Росії може звинуватити в початку Великої війни Владимира Путіна і спробувати повернутися до нормального життя. Водночас до влади може прийти один із прихильників глави Кремля. Зараз складно передбачити, чи закінчиться війна в Україні в разі смерті російського диктатора Путіна. Йому на заміну може прийти один із прихильників. Про це заявив підполковник британської армії у відставці та експерт у сфері реформи оборонних і безпекових організацій у Європі Глен Грант в інтерв'ю для Сестрай. На його думку, слова Папи Римського про те, що Україна нібито повинна мати сміливість підняти білий прапор, тим самим капітулювати, змушують замислитися над тим, який вигляд має бути закінчення цієї війни. При цьому, судячи з усього, здаватися Кремль не збирається. Якщо Росія втратить Крим, а її війська вдасться відкинути до кордонів, то це стане особистою поразкою для Путіна. І є ймовірність того, що буде новий лідер, який скаже: «Досить, це все путінські ігри. Ми хочемо повернутися до нормального життя, домогтися зняття санкцій і стати нормальною країною». Ну, як нормальною? Росія ніколи не була нормальною країною. А ось що стосується можливої смерті Путіна, продовжує підполковник. Поки що складно говорити про те, чи стане це причиною для закінчення війни. Річ у тім, що публічно мало відомо про відносини між олігархами всередині країни. Також існує висока ймовірність того, що йому на заміну прийде один із прихильників, адже інші кандидати вже давно були усунені. Водночас у минулому вже відбувалися і більш дивні речі, які змінювали ситуацію миттєво. У Москви можуть закінчитися гроші, санкції стануть жорсткішими, а курс долара значно зросте. Пам'ятаєте приклад Італії наприкінці Другої світової? У них була рейхсмарка. Люди перевозили свої зарплати на тачці, тому що було так багато банкнот і вони мали мінімальну цінність. Якщо рубль піде цим шляхом, то в Росії могло б щось змінитися. Але поки цього не сталося, і поки не схоже, що станеться. Як підсумував Грант, потрібно зробити все більше, щоб змусити Росію підняти білий прапор. Глен Грант намагається бути реалістом, але також не сумнівається, що ми переможемо. Але для цього потрібно докласти ще дуже багато зусиль. Тим часом Китай може зіграти ключову роль у припиненні війни через те, що Пекін має особливі стосунки з Москвою. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Повідомляємо з посиланням на його інтерв'ю у виданню Ла Стампа. В очікуванні точної дати проведення мирного форуму в Швейцарії тривають двосторонні контакти, цитую, наприклад, з Китаєм, який може зіграти ключову роль у припиненні війни в силу своїх особливих відносин з Росією, сказав Кулеба. Участь Китаю у глобальному саміті миру, що відомо. Нагадаю, що Китай розглядає можливість участі у мирній конференції, спрямованій на припинення війни в Україні, яка буде організована нейтральною Швейцарією у найближчі місяці. Україна вже організувала кілька зустрічей за формулою миру на рівні радників глав держав, у яких взяли участь десятки країн. І головною метою є залучити якнайбільшу кількість країн до підтримки такої ініціативи. У січні 2024 року Україна та Швейцарія розпочали підготовку до проведення глобального саміту миру, який пройде на рівні глав держав. І минулого року Пекін запустив так званий мирний план щодо України з 12 пунктів, але досі не зробив істотних кроків для вирішення конфлікту за винятком участі у мирних переговорах під керівництвом Заходу в Джиді минулого літа. Раніше у березні спеціальний посланник Китаю у справах Євразії Лі Хуей зустрівся з офіційними особами у 5 європейських столицях, включаючи Москву та Київ. Останніми роками Китай зміцнив свої торгові та військові зв'язки з Росією, оскільки Сполучені Штати та їхні союзники запровадили санкції проти обох країн, особливо Москви, за вторгнення в Україну. Дві країни оголосили про партнерство без кордонів у лютому 2022 року, коли Путін відвідав Пекін лише за кілька днів до повномасштабного вторгнення.